чищу після кожного прийому кави. Друзі, допоможіть добити 1К підписників. Вуйко Женя, іди знімай рілси круті. У мене фірма естонська. Всі думають, що свого хлопця треба одразу всім показувати, якщо він є. От Тетяна пише. Вони спасибо за кепочку. Вони от це думають, що то, що вони бачать в інстаграмі, то значить у мене все моє життя. То так є, вони не вистачає 300 людей до 1К. То значить, зніми таке відео, щоб до тебе 20 тисяч, я тебе зараз, Вуйко Женя, змотивую. Прикиньте, я знімала рілси, в мене було 10 тисяч підписників в інстаграмі. І я дуже хотіла хоча б 15. Я, коротше, знімала, кожен день щось викладувала, і просто в один день мій рілс так залетів, що я отак от обновила сторінку, прикиньте, і в мене 20 тисяч, я охеріла, я не поняла, дякую за кепочку, звідки це було, ви прикиньте. Зараз у мене вже 86 тисяч. Я вже хочу 100 тисяч підписників в інстаграмі, понімаєте? І я жодного в мене не накрученого не було. А туалет під ліжком? Насправді не туалет, чи що, я зрозуміти не можу. Ну це взагалі-то холодильник, але якийсь мужик срав в холодильник. Гриби не збираєш коло паркінгу? Та ні, я взагалі гриби не люблю. Да, я збердичила. Ніфіга собі, тепер в мене... Ніфіга собі... В мене тепер відео залетіло на 120К просмотрів. Це мало 120К, має бути 800 тисяч десь. Дякую за кепочку. Волошин подарував мені кепочку. Так, що вам ще розказати? Що вам ще розказати? Нема що порозказувати. І все, підемо в чергу. Давайте, удачки вам. Так, що якщо я нічого не придумаю, то буду уходити на покой. Типа механік мені теж щось прислав, дякую. Шкода доїде до Бердоса? Ну, звісно. Знаєш Сашу з твоєї фірми Нескання? Ні. Я, до речі, мало кого знаю з своєї фірми. Привіт, я теж з Бердичева. Приємно бачити таких класних бердичівлян. Дякую. Це той Бердичев, що біля маленького Житомира, да. То, що Бердичев, що Житомир, звісно, такі депресивні города. У нас цей Бердичев, цих собак повно... Я цю проблему постійно оголошую в себе в інстаграмі і відмічаю нашого цього Мазура, як він там, Орлюка. Я вже жду, коли він мене заблокує. Іноді він мені відповідає, що якщо я хочу з ним поговорити, скинув мені свій номер, а що мені з ним говорити? Іди мені собак поприбирай з вулиць, невозможно вийти. Снімі ще щось про бусики далекобійників. Вас там зачет. Я, до речі, пиво в Черепашинцях була, звісно, от недавно плавала там, охеренно, кстати. Пиво-бомба. Ей, Мазура не чіпай. Да, блін, ми всі нажалувались на Мазура, лучше вже б Мазур був. Чи смердить салон Мерсів пластиком? Ні, взагалі не смердить. Дай Боже здоров'я зі Львова, Бердичів переобладнання авто. Да, всі тільки Бердичів по цьому і знають, і по пиву. У мене немає біфіфі, стою я в Данії, от, готова до роботи, готова херачить, роботи нема. Ну я, Бердичів, город собак, отож, у нас, я, до речі, коли виставляю в інстаграмі, мені всі міста пишуть, що з цими собаками проблеми у всіх. Я знаю Бердичів із-за МРЕО. А що там у нас в МРЕО? Там всі теж, блін, невозможно стати в чергу, тому що всі черги продаються. Бердичів знаю через дуже гарну об'їзну. Да, в Данії погода ужасна, звісно. Ого! Ніфіга собі! Слухайте, а що якщо я досягнула цілі ось цією кепкою? Що далі буде? Дякую вам, дякую! Ви були у Вінниці? Да, я була у Вінниці. І, кстати, Яно, вас в Вінниці. Я їхала в Вінницю. І я меру міста знімала ваше місто і показувала йому, щоб він подивився, що є нормальні дороги, сліви на дорогах і так далі. І маршрутки нормальні. Я йому предлагала поїхати разом з ним у Вінницю. Він не захотів. Прикиньте.
Дальше нічого, ставиш нову ціль. Поняла, дякую. Дякую, Волошин, за квіточку. І в Полтаві я була. Ваше улюблене місто. Краків в Польщі. О, в Польщі Краків, да. Луцьк сподобався дуже, хотіла б там жити. Скільки літровий тазік в рейс купляти? Тазік? Ну, купи собі миску, в яку лізе твоя жопа, якщо ти про те, що митися тут в миски треба буде іноді. Привіт!